Еліна Образцова присвятила музиці все своє життя. Розповідає, що народила в сім'ї інженерів і корабелів. Музикантів у родині ніколи не було, але музику шанували. Еліна першою закінчила музичну школу і вирішила займатися цією справою професійно. Я первый музыкант, но я этим как бы горжусь, мне было очень непросто на моем жизненном пути, помочь было некому, но я рада, музыка – это часть меня, часть моей жизни, ну как бы смысл, возможно, моего существования. Первые попытки еще были такие вот незрелые в музыкальной школе, когда я была учащейся. Затем я поступила в музыкальное училище, и вот будучи студенткой уже начались первые опыты, потом более серьезные произведения. За своє композиторське життя Еліна Михайлівна написала понад 60 творів. Це романси, п'єси для фортепіано, оркестрів, навіть мюзикл. Але є в її творчості пісні, які сама музикант вважає особливими. Около трех десятков, больше 20 произведений должно прозвучать в разных жанрах. Это и ансамблевые вокальные произведения, это и камерно-вокальные, это романсы. Будет песня о Николаеве, это особая страница в моем творчестве. Одна з них прозвучала в програмі концерту. Серед виконавців, музикантів та вокалістів – учні Еліни Михайлівни. Вже 35 років вона викладає в музичній школі номер 2. Почала працювати там одразу після музичного училища. Зоя Широкова – одна з перших випускниць композиторки. Тепер і сама навчає музиці дітей. Я училась у Еліни Михайлівни, сольфеджо, музлітература. Еліна Михайлівна дуже була наша любима учительниця, саме добре, саме світле, тому у неї і музика така. Світла і добре. От я рада, що вона мене позвала поіграти. Олександра – представниця молодшого покоління учнів композитора. Ще у школі віддала перевагу вокалу. Это очень добрый, светлый человек, который вложил в нас очень много знаний, благодаря которым я поступила в училище, сдав успешно теоретические экзамены. Я планирую пойти в консерваторию, а затем, как сложится судьба, конечно, но хотелось бы петь в оперном театре. Ще до початку концерту вільних місць у залі не було. Я тоже стараюсь как бы не пропускать ни один концерт Елины, потому что у нее необыкновенная музыка, нам очень нравится, и мы просто восхищаемся этой музыкой. Приходим после этих концертов с таким хорошим, позитивным настроением и стараемся, в общем, а сегодня как раз юбилейный вечер, 35 лет ее творчества, вот пришли поздравить, пожелать ей дальнейших творческих успехов, и надеемся, что получим сегодня тоже большое удовольствие. Музика звучала 2 години. Композитор, за її словами, показала найкраще, що є в її творчому доробку. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.